П'ятдесят два. П'ятдесят два. В магазині. Обходном доме. Йдемо в магазин? Йдемо до обходного дому? Я повинен зробити закупи. Мусім уробіть ніяке накупи. Я хочу зробити багато закупів. Chcem toho veľa nakúpiť. Kde je kancelársky tovar? Kde sú kancelárske potreby? Meni potrebný konverty i poštový papír. Potrebujem poštové obálky a papier. Meni potrebné ručky, taflomastery. Potrebujem pera a zvýrazňovače. De je mebli? Kde je nábytok? Meni potrebni šáfa i komód. Potrebujem skriňu a komodu. Meni potrebni písmový stíl i polícia. Potrebujem písací stôl a policu. Де є іграшки? Где грачки? Мені потрібні лялька і плюшевий ведмедик. Потребуєм бабіку а медведіка. Мені потрібні футбольний м'яч і шахи. Потребуєм футболову лопту шахи. Де є інструменти? Где нарядيه? Мені потрібні молоток і пласкогубці. Потребуєм кладиво а креште. Мені потрібні дриль і викрутка. Потребуєм свертак а скрутковач. Де є прикраси? Де су шперки? Мені потрібні ланцюжок і браслет. Потребуєм ретязку а нарамок. Мені потрібні перстень і сережки. Потребуєм перстень а наушниця.